нового таку. Місіс Гарріс, що б я робила без вас? Місіс Гарріс сама непомітність. Ніхто би не знав, що вона була, якби все не блищало. Така наша доля, Вай, невидимі жінки. Kiss me once, kiss me twice, then kiss me once again. Правда ж божественна? 500 фунтів. 500 фунтів за якусь одежу? Коли я в ній, решта не маю значення. Едді хотів би побачити мене в сукні від Дігор. Війна давно вже скінчилася. Твій Едді більше не повернеться. Мріяти не соромно, Адо. Просто ти така велика мрійниця. Ви, вдова військового, мала б отримувати пенсію. Там непогана сума. О, це мій Едді. Це знак від моїх янголів. Що ти надумала? Я куплю сукню від Крістіана Діора з Парижа. Париж. Ні се депар, ні се навір. Вибачте, любо, я хочу купити сукню. Цілих 500 фунтів коштує. Ви помилилися адресою. Дозвольте вас провести. Ні, секундочку. Я поки печінні відкладала на цю сукню, миючи людям підлогу. Вибачте, буду радий запросити вас на показ колекції. Ви моя гостя. Ні ту села, ні рєну муда. Ой, яка чудова. Сукня Діор створена, щоб засліплювати. А ви хіба зможете, місіс Гарріс? Ви сіра миша, невидимка. Мадам, можна вас підвести? На що я приїхала? Я проста прибиральниця з Лондона. Ви прибиральниця, яка мріє про найгарнішу сукню в світі. Тут не шиють, тут роблять місячне сяйво. Ви сміливо втілюєте мрії, місіс Гарріс. Браво. Це геть імпосібль. Ні за що. Куди це ви, місіс Гарріс? Я до боса. Місіс Гарріс, ці квіти для вас від месьє Маркіза. Я довго не жила, а мріяла жити. Не повторюйте моїх помилок. Це твій шанс. Я ще не зустрічала такої людини, як ви. Бігом, дівчатка, за мною! Сьогодні я нова жінка, сучасна жінка. Я думала вже запізно. А зараз от не знаю. А це хто? Це господар дому, месьє Діор. Схоже на мого молочника.